У міськвідділ міліції 12 та 13 листопада надійшли заяви від мешканців міста і району з приводу хуліганських витівок. А саме, вибиті вікна, погрози, сварки на побутовому ґрунті між сусідами та родичами. Із заявами в міськвідділ про отримання тілесних ушкоджень звернулось троє громадян, які отримали їх під час побутових конфліктів. Протягом вихідних працівниками відділу в чергову частину було доставлено 9 громадян. За статтями 173 – дрібне хуліганство та 185 – злісна непокора законним вимогам працівників міліції.